Сьогодні, 25 липня, Шосткінська громада попрощалася з 55-річним захисником Віталієм Вікторовичем Гордієнком. Він народився 30 вересня 1968 року у Феодосії. Подальше життя Віталія було пов'язане з Шосткою. Тут пройшли його дитячі і юнацькі роки. Гордієнко Віталій Вікторович середню освіту отримав у міській загальноосвітній школі номер 7. По закінченню школи хлопець вступив до Севастопольського мимохідного училища, де здобув професію моториста. Після служби чоловік повернувся до Шостки. Він працював кінологом у Шосткінській виправній колонії номер 6. Останнім місцем роботи чоловіка став елеватор, де він пропрацював на посаді начальника охорони. Саме звідси у травні 2024 року його було мобілізовано на захист України. 16 липня 2024 року командир механізованого взводу, старший сержант Гордієнко Віталій Вікторович, загинув унаслідок штурмових дій поблизу населеного пункту Новоолександрівка Покровського району Донецької області. У парку Свободи зібралися рідні, знайомі, друзі, колеги загиблого героя. Всі Віталія згадують як доброго, відкритого, компанійського чоловіка. Він працював на нашому підприємстві з самого його початку, ще з 2015 року. І саме він організував цей відділ охорони, і саме він привів людей, за ним прийшли люди, які і працювали в повному складі до цих пір, поки оця смерть не вирвала з наших рядів його. Він був справжньою людиною, професіоналом. І взагалі такий досвідчений, врівноважений, дуже уважний до людей. І саме таким ми будемо пам'ятати Віталія Вікторовича. Тепер він назавжди в наших серцях і в списках нашого підприємства. Ми пам'ятаємо, ми мусимо пам'ятати кожного воїна, який загинув за нас, за живих і ненароджених, за нашу землю, за батьківщину. Слава Україні! Ми починали роботи з ним на елеваторі в місті. І хороше було, відзвичайно. Жалося, що все може бути. Ну, не знаю, що сказати. Жалко, да. Такі люди уходять, повинні залишатися жити. Так що, жалко. Це от наша бригада вся, охрана. В місті ми працювали. І пішов от недавно, забрали на захист України. Жалко, звісно, чоловіка. Розстаємося з лучшими хлопцями. У нас вже третій чоловік і два ранених. Это только с элеватора. А на элеваторе там же ж людей-то совсем мало. И практически уже и работать некому. Віталій дуже любив подорожувати, був гарним другом, братом, сином. Слова співчуття родині загиблого героя висловили представники міської ради та колектив школи, в якій він навчався. Щире співчуття рідним і близьким з приводу загибелі нашого героя, нашого випускника школи Гордієнка Віталія Вікторовича. Це була дуже добра, вічлива, спокійна людина. Це був випускник нашої школи, якого завжди поважали, як вчителі, так і учні. Він навчався в нашій школі з 1975 по 1986 рік. Спогади про нього залишаються тільки найкраще. Ми висловлюємо свої співчуття від колективу школи номер 7. Не можемо сказати, яка біль залишається зараз в наших серцях. Ми втрачаємо ще одного героя, нашого захисника. Слава герою! Слава Україні! У Віталія Вікторовича залишилася сестра Лариса та племінник Павло. Присутні вшанували пам'ять загиблого героя, ставши на коліна. До труни поклали квіти, поховали захисника на алеї героїв у Шостці.